Бойовики готуються до активізації обстрілів на Донбасі. Проросійські бойовики на Донбасі проводять приховану підготовку до активізації обстрілів. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Повідомляється, що командування окупаційних військ посилює боєздатність своїх з'єднань і частин. На цю тему далі поспілкуємося з Олександром Коваленко. Це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я вас вітаю. Добрий день. Дякую, що долучилися. Тож, є таке повідомлення від Міноборони України, що бойовики готуються до активізації обстрілів на Донбасі. На вашу точку зору, якщо дійсно це станеться, з чим це може бути пов'язано? Следует понимать, что любая активизация действий незаконных вооруженных формирований на оккупированных территориях в части Донбасса, это не является исключительно их собственной волей. Поскольку это марионеточные правительства, поскольку это марионеточные персонажи, они выполняют исключительно указания из центра, из Москвы, страны оккупанта, столицы страны оккупанта. Собственно, с чем могут быть связаны нынешние, скажем так, интенсивные обстрелы позиций вооруженных сил Украины на Донбассе со стороны оккупантов? Причин может быть целый ряд. Это могут быть как геополитические причины, так и внутриполитические, ну и, конечно, определенные внешние, связанные с непосредственно Украиной. Напомню, что сравнительно недавно Валерий Залужный неоднократно достаточно жестко высказывался в отношении оккупационных сил на Донбассе, в том числе подтвердил о том, что вооруженные силы Украины имеют полное право отвечать на любые провокации со стороны оккупантов. Ну а также неоднократно отмечал о том, что так или иначе, но деоккупация данной территории будет происходить в определенном обозримом будущем. Поэтому я уверен, что именно с этими моментами и связана нынешняя активизация. Так, але коли в відповідь стріляють українські військовослужбовці, потім бойовики все це приписують саме нашим військовим, якщо вони, звичайно, саме ці бойовики починають обстріл житлових масивів, а все це подають під соусом, що це саме українські військовослужбовці. Совершенно верно. В даному випадку йде речь о чистейших маніпуляціях. В действительности за время конфронтации на Донбассе уже отработана достаточно четко схема фиксации обстрелов, и именно вооруженные силы Украины всегда отвечают ответным огнем на обстрелы со стороны оккупационных подразделений. Это все фиксируется, это все задокументировано. И если бы были бы какие-либо нарушения со стороны ВСУ, это бы обговаривалось бы на международном уровне, на уровне ОБСЕ и так далее. А все те, скажем так, некие доказательства, тот фактаж, который представляет оккупационная сторона, они на сегодняшний день уже неоднократно подавались не просто сомнением, они просто эти фейки опровергались и развенчивались фактически в кратчайшие сроки, поскольку они зачастую сшиты крайне бездарно и имеют под собой исключительно манипулятивный характер, а не какую-либо доказательную базу. Так, пане Олександре, дуже вам дякую за те, що долучилися до ефіру. Спасибі за вашу точку зору. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами відеозв'язком. Також, як повідомляють у Міноборони, на передові позиції завозять боєприпаси, також тренують диверсантів. Також повідомляється, що командування окупаційних військ посилює боєготовність своїх з'єднань і частин, зокрема під виглядом перевезень майна автомобільним транспортом для підготовки до зимового періоду на передові підрозділи приховано завозиться додаткове озброєння та боєприпаси. Також на передову прибувають диверсійно-розвідувальні групи, і зросла інтенсивність тренувань артилерійських і мінометних підрозділів. Далі на цю тему ще поговоримо з військовим аналітиком. До ефіру долучається Ігор Романенко. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Як ви нас чуєте? Так, я зараз вас бачу, але, на жаль, поки не чую. Наші режисери... Алло. Зараз... Алло. Так, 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 так. Як... Так, зараз чую і бачу, пане Ігоре. Так. Все, прекрасно. Говоримо про повідомлення від Міноборони, що бойовики готуються до активізації обстрілів на Донбасі. На вашу точку зору, з чим ви це можете пов'язати? Як відомо, останній час в зоні проведення операції об'єднаних сил були видані новим керівництвом Збройних сил України відповідні команди відносно того, що на відповідь від дій противника не потрібно очікувати команди вплоть до Генштабу чи Главкомата з Києва, а командирам підрозділу приймати рішення на місці. Крім того, завели для організації відповідні розвідки на схід Байрактари ТБ-2, безпілотні літальні апарати, і висунули в цей район контрснайперські групи для відповідної дії, оскільки останній час ми знаємо, що збільшилась інтенсивність ведення бойових дій з боку противника, а також, на жаль, більше відбулись втрати наших військовослужбовців. Просто так до цього віднесся противник, росіяни і вже з ними не змогли, тому вони здійснюють відповідну підготовку до посилення дій диверсійної роботи, ну і взагалі дій в всьому спектрі їх можливостей. Тобто я правильно розумію, що українські військові вже там саме на місці визначаються, чи треба відкривати вогонь у відповідь, чи ні? Саме так. А зачасту, яке все ж таки рішення приймає командування, яке знаходиться на Донбасі, стріляти у відповідь, чи все ж таки краще залишати зброю у спокої? Ну, оскільки дуже велика протяжність лінії зіткнення, то ситуації по цій лінії дуже різні. Але питання саме принципове в тому, що командири на місці, і це визначено бойовими статутами, досвідом, повинні оцінювати ситуації, приймати рішення і доповідати по команді, яким чином діяти в випадках, які там складаються, запрошувати допомоги, чи справляються самі, чи так, чи інакше, але реагувати. В військовій справі дуже важливе є питання реакції на будь-які зміни ситуації, чи на ситуацію як таку. І тому от така позиція дуже принципова, це фактор часу під час організації ведення бойових дій. І в зв'язку з рішенням Головнокомандування Збройних сил України, можливості для прийняття рішення доведення до нижчої ланки командирів підрозділів. І це дає їм нові можливості. Тому що дуже часто саме бойовики використовують проти української сторони ось ці відповіді, пострілу у відповідь. Ну, вони завжди знаходили варіанти звинувачувати українську сторону, тут нічого нового немає, але ми маємо свою справу, свій підхід і свій захист. Вони прийшли на нашу землю, і вони ведуть і продовжують вести ці бойові дії, і тому ми відповідним чином себе поводимо і приймаємо рішення на те, яким чином знищувати ворога на своїй території. Так, дуже вам дякую, пане Ігоре, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Романенко, військовий аналітик, був з нами відеозв'язком. І нагадаю, що бойовики готуються до активізації обстрілів на Донбасі. Про це повідомляє розвідка Міноборони України.